Бовсуновський Даніель, сьогодні ви грали з суперником, якого ви знаєте, ви з ними зустрічалися з Тріумфом і вже знали, як готуватися. Але ситуація така, що насправді рівна гра, особливо під кінець. Як ти вважаєш, це допомогла вам сьогодні погода, важка погода, чи навпаки? Чесно кажучи, мені здається, навпаки, воно трохи погіршило, тому що було видно, що хлопцям було важко прийняти м'яч, важко було обробити його. Ну, супернику так само, але все-таки погода дала про себе знати, але все не дивлячись на це, як хлопці пристосувалися і дуже показали дуже хорошу, дуже гарну гру. І ну, справді задоволений. Те, що я побачив, та боротьба з таким запалом вони грали, ну, насолодився просто грою. Це круто. Ви будете готуватися до подальших суперників? Бо є підсилення, я бачу, тренер вже з вами, є голкіпер, який додає якості гри, сьогодні були яскраві сейви. Тож як буде далі? Ви будете готуватися чи будете просто готувати свою гру не до суперника, просто покращуватися? Серйозно, я думаю, звичайно, ми вивчаємо кожного суперника, але зазвичай ми хочемо показати свою гру, нав'язати свою гру. Якби свій стиль. І найвищі цілі на цей сезон, тому сподіваємося, що досягнемо. Бажаємо успіхів. Дякую. Дякую. Роман, привіт. Тріумф. Грає з авангардом не вперше. Суперник все краще і краще налаштовується саме на вас. У мене таке враження. Я спостерігав за грою на табло і дивлюся, що перший тайм за вами. Мені так здалося. В другому таймі щось втратили. Як ти вважаєш, це погода чи це заміни, яких не вистачає, можливо? І які в тебе думки з приводу такого запуску? Бо гра була цікава. Нам було
цікаво дивитися. Ми ще в прошлому чемпіонаті з цією командою другу гру грали, 2-0 виграли, але нам було дуже важко. Да. Порівняно з першою грою їхньою, коли ми грали, дуже важко другу гру грати, тому не дивно, що сьогодні такі результати, вони нормальний бій дають. Хороша команда, мають замін достатньо, тому в принципі нам було і важко. Я не можу сказати, що ми фаворити були в цій грі. Я рахую, що рівна гра була. Тим паче тренер і голкіпер, так, дивився, так, як підсилення. І підсилення, і так вони, в принципі, набрали. Це що стосується їхньої команди. Що стосується нашої команди, ну, у нас випав один ігрок Коля Кошик. Як мінімум два ми зараз шукаємо гравців, тому запрошую, хто дивиться інтерв'ю, Тріумф. Треба заміни, але основний костяк є. Причина основна не в замінах, причина основна, що трошки не в'язалася гра. Можливо, тому що перша гра. Відповідальність така, що розслабленості не було. Мало паса було, мало комбінацій було, більше було все на індивідуальній дії, більше все було на наші закидони з углового, вже, мабуть, всі команди вивчили. Тому треба щось спробувати нове, трошки по-другому грати, і я думаю, все буде. Ви як найдосвідченіша команда в 7 років вже в турнірах з нами. І в якій, ну, цілі на цей сезон реально? Реальні цілі завжди в трійку попадати. Не буду кричати там, що перше місце, але в трійку обов'язково попадати. Ми не граємо 11 турів, збираємося тратити свій час. Треба тратити, щоб займати в кінці 4-5 місце, без медалі, без нагород залишитись, не тільки тройку, обов'язково. Бажаємо успіхів. Дякую. Можете, я не